Головною метою нашої ініціативи завжди була допомога та розповсюдження духовності. В якому б місті, селі чи селищі ми б не були, ми завжди намагалися залишити після себе тільки добро, посіяти насіння єдності та духовності. Так сталося, що з героїчним містом Ізюм нас пов'язав особливий зв'язок. Стійкі, міцні, сталеві та, головне, добрі та щирі люди. Ми були тут не один раз. Будь-яке насіння, якщо воно було посіяне із щирістю та вірою, обов'язково дасть свої плоди. Нещодавно Ізюмська міська військова адміністрація Ізюмського району Харківської області безкоштовно передала Духовному управлінню мусульман Автономної Республіки Крим земельну ділянку площею 3000 квадратних метрів під будівництво мечеті. Відповідне рішення було урочисто вручено Верховному муфтію Криму Айдеру Ростемову, особисто начальником Ізюмської міської військової адміністрації Валерієм Віталійовичем Марченко. Символічно, що ця ділянка знаходиться на вулиці Світла, адже світло – це віра. Світло завжди перемагає темряву, як добро перемагає зло. Висловлюємо щиру подяку усім мешканцям міста Ізюм, керівництву міста та особисто начальнику Ізюмської міської військової адміністрації Валерію Марченку. Щиро віримо, що Крим, як і місто Ізюм, теж буде деокупованим та повернеться до України, і всі ми будемо святкувати нашу перемогу у вільному Криму вільної України.